За інформацією гідрометцентру, найближчими днями на території області очікується погіршення погодних умов, мокрий сніг і ожеледиця. У зв'язку з цим співробітники ДАІ вкотре нагадують водіям бути обережними на дорозі, аби не сталося лиха. Як от на Криворізькій трасі водій вантажівки не впорався з керуванням, вилетів на зустрічну смугу та перекинувся в кювет. Шофер ваговоза травмувався не сильно. Інші учасники руху не постраждали.